Нам необхідно затвердити порядок денної сесії. На порядок денної сесії. Да. Виноситься одне питання про обрання голови Кременчуцької районної ради. Які ще будуть пропозиції? Хто за те, щоб затвердити в чергу денну, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Для підрахування голосів та встановлення результатів голосування по першому питанню порядку денного сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції щодо кількісного складу лічильної комісії? 5 чоловік. Я пропоную не 5, а 6, для того, щоб у нас є 6 партій, і пропозиція така, для того, щоб кожна партія була представлена, кожен мав свого представника, 6 чоловік в лічильній комісії. Поступило 2 пропозиції. Перша пропозиція... Поступила тоді одна пропозиція, що обрати лічильну комісію в кількості 6 чоловік. По одному представнику від кожної політичної сили, яка пройшла до районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Що тепер по персональному складу лічильної комісії? Кого, які будуть пропозиції? Блок Петра Порошенка, Шкірюк. Миколаївна. Опозиційного блоку Піскун Олександр Олександрович. Від відродження Золотаревський Олег Миколаївич. Радикальна партія Олега Ляшка, Олішко Лариса Петрова. От Батьківщини Лозовський Віктор Миколаївич. От Укропа Саранча Кирил Петрович. Прошу проголосувати. Є пропозиція проголосувати списком склад лічильної комісії. Хто за цю пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Тепер прошу проголосувати за членів лічильної комісії. Шпильова. Да? Піскунов, Золотаревський, Онішко, Лозовський і Саранча. Хто за цих членів лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Згідно частини 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, голова районної ради обирається радою шляхом таємного голосування з числа депутатів на строк повноважень ради. Згідно частини 15 статті 46 цього закону, порядок обрання голови та заступника визначається регламентом ради. Регламент у нас додається і згідно про статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України до прийняття регламенту ради чергового скликання застосовується регламент ради, що діяв у попередньому скликанні. Прошу членів лічильної комісії провести своє засідання і розподілити обов'язки, вибрати голову лічильної комісії і секретаря. Тобто, їм десь треба зібратися, може ми, щоб вони прийшли в кабінет голови адміністрації, там провели своє перше засідання, розподілили обов'язки. Нема заперечень. Будь ласка. Члени лічильної комісії, будь ласка.